Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Прем'єр-міністри Великої Британії і Польщі Борис Джонсон і Матіуш Моровецький сьогодні одночасно знаходяться з візитами в українській столиці і проводять перемовини із президентом України Володимиром Зеленським та іншими керівниками нашої держави. Говорять про так званий трьохсторонній альянс Великої Британії, Польщі і України. Про нього вже сказав міністр закордонних справ України Дмитро Кулєба. Певні подробиці домовленостей між Лондоном, Варшавою і Києвом буде оприлюднено на пресовій конференції очільників Великої Британії та України. Я думаю, що після оприлюднення цих подробиць багато хто скаже, що цей альянс насамперед демонстрація підтримки Великою Британією і Польщею України. Ми маємо усвідомлювати, які б альянси ми зараз не заключали б поза Північно-Атлантичним Союзом, британські і польські солдати не будуть вмирати за Україну. Реальні зобов'язання країн-членів альянсу з'являться тільки після того, як Україна приєднається до НАТО. Однак разом із цим, сам факт того, що Велика Британія і Польща зацікавлені у такому трьохсторонньому співробітництві з Україною, вже вагома частина наших європейських і євроатлантичних перспектив. І якщо ми будемо посуватися по цьому шляху, звичайно, через десятиліття ми зможемо впевнено говорити, що здатні стати членами Північно-Атлантичного Союзу і Європейського Союзу. Адже такі взаємини з країнами, які вже є частиною західного демократичного світу, допоможуть нам у проведенні реальних демократичних ринкових реформ. У тому, щоб Україна не тільки у словах і деклараціях, а і реально стала частиною демократичного світу. Для того, щоб вона позбулася того популістського тягаря, який став нашою з вами реальністю після прикрих для розвитку результатів президентських і парламентських виборів 2019 року. Так що, скажемо впевнено, візити прем'єр-міністрів Великої Британії і Польщі до Києва – це ще й обіцянка того, що на наступних президентських і парламентських виборах популісти програють. І що вони змушені підписувати такі домовленості із країнами цивілізованого світу, незважаючи на те, що багато хто з їхніх представників далекий від цінностей, які обстоюють лідери цих країн. У Тристоронньому Союзі таким чином зацікавлені і Велика Британія, і Польща, і Україна. Україна, тому що це ще один знак того, що країни Заходу сприймають її саме як частину свого світу, а не як якийсь апендикс світу російського, на що продовжує сподіватися Кремль. Для Великої Британії, тому що після виходу з Європейського Союзу цій країні потрібно хоча б продемонструвати, що вона здатна відігравати роль самостійної потуги. Це буде зробити непросто. Ми бачимо, які серйозні проблеми у Великої Британії після рішення про вихід з Європейського Союзу. Однак разом із цим ця країна залишається у НАТО і може у рамках свого співробітництва із Сполученими Штатами розвивати нові важливі оборонні ініціативи. Зокрема, ми знаємо про Союз Сполучених Штатів, Великої Британії і Австралії. Союз, який спрямований на стримування Китайської Народної Республіки. І, можливо, Союз Великої Британії, Польщі і України – це буде союз, спрямований на стримування Росії. Таким чином ми можемо говорити про демократичний фронт проти авторитаризму. І на цьому демократичному фронті Україна буде відігравати роль, так би мовити, першої фортеці – з усіма перевагами і з усіма проблемами цієї непростої ролі. До речі, і прем'єр-міністр Великої Британії, і прем'єр-міністр Польщі усвідомлюють, наскільки нелегко бути такою фортецею. Адже, як відомо, незважаючи на те, що президент України Володимир Зеленський скритиковував Захід за повідомлення про можливий напад Росії на Україну, серед тих, хто говорив про ймовірність такого нападу і досить жорстко говорив, був і прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон.
І прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький під час свого сьогоднішнього перебування в Києві сказав, що Польща готова до найгіршого розвитку ситуації в російсько-українській кризі, тобто до великого нападу Росії на Україну, і що Польща готова приймати українських поранених, і що Польща готова приймати українських біженців. Хтось скаже, повторюючи відомі тези президента України Володимира Зеленського, що це панічні настрої, однак насправді це говорить про те, що західні країни, хоча й не збираються воювати за Україну з точки зору застосування власних збройних сил, готові допомагати Україні в разі, якщо територія нашої країни стане об'єктом для російського вторгнення. Готові допомагати жорсткими санкціями проти Російської Федерації. Ми усвідомлюємо, що саме ці санкції і є реальна зброя, яка може зупинити агресивні наміри президента Російської Федерації Володимира Путіна. Готові допомагати тим, що будуть лікувати українських солдатів, які можуть стати жертвами російського нападу на Україну. Готові допомагати тим, що будуть приймати українських біженців, адже в результаті ймовірного нападу Російської Федерації на Україну таких біженців можуть бути сотні тисяч. І якщо хтось скаже, що Європа може закрити свої кордони для українських громадян, це буде додатковим чинником, який скаже президент Російської Федерації Володимиру Путіну, що він може далі тиснути на Україну і застосовувати свою зброю для того, щоб шантажувати нашу державу, для того, щоб вона не могла стати учасником НАТО і Європейського Союзу. А західні країни якраз поводяться абсолютно інакше. Вони визнають ймовірність хижацьких планів Володимира Путіна, але готові цим планом опиратися. Є дуже важливим, щоб ми цим планом опиралися разом із ними, щоб ми не вигадували собі зайвих ілюзій, що таких планів у Росії немає. Є, звичайно, є. Але це не означає, що спільними зусиллями, боротьбою із російською агресією, санкційним ударом, ми разом із цивілізованим світом не можемо зупинити ці хижацькі плани Володимира Путіна. І приїзд прем'єр-міністра Великої Британії Боріса Джонсона до української столиці, і приїзд прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького до української столиці свідчить про те, що Захід продовжує робити ставку на інтенсивну дипломацію, за порукою якого буде створити серйозні проблеми для російського режиму. Завтра, після закінчення свого короткого перебування в українській столиці, прем'єр-міністр Великої Британії збирається розмовляти з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Цей дзвінок мав відбутися сьогодні, але його перенесено. Дзвінок цей важливий ще й тому, що у Великій Британії чітко сказали, що збираються змінити законодавство таким чином, щоб поза санкційним тиском не залишилися російські олігархи, які можуть позбутися свого майна у Британії. Майна, яке, як відомо, для багатьох з них є символом найбільшого досягнення у тому грабуванні, яким вони займалися на території Російської Федерації і інших країн пострадянського простору останні 30 років. І от коли Борис Джонсон вже не просто як прем'єр-міністр Великої Британії, а як союзник України по трьохсторонньому альянсу буде говорити з Володимиром Путіним, що у олігархів заберуть все їхнє майно, і вони голі і босі прийдуть до путінської приймальні, це буде сильний крок, з яким навіть президенту Російської Федерації доведеться рахуватися. Тим більше очевидно, що серед цих олігархів є люди, які маскують його власні заощадження у Британії. Дякую, друзі, залишайтеся з нами, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!